На полігоні відбувалися збори офіцерів, які очолюють напрям професійної підготовки у своїх областях. Вони опановували тонкощі прикордонної служби та прикордонного контролю. Сьогодні проходить третій день цих зборів, на яких розглядаються питання прикордонної служби, прикордонного контролю та автотранспортного забезпечення Державної прикордонної служби України. Офіцери опановують питання цих напрямів діяльності. Начальник управління професійної підготовки персоналу Олег Фігура зазначив, такий захід відбувається вперше за 5 років. Такі навчання протягом останніх 5 років, за багатьма умовами, ми розуміємо, що коїться в державі, ми не в змозі були проводити такі збори. Це вперше за 5 років. Налаштувати та допомогти майбутнім офіцерам для подальшої роботи в органах охорони державного кордону – цього хотіли навчити особовий склад академії. Під час проведення цих занять це практичне спрямування підготовки майбутніх офіцерів до діяльності в органах охорони державного кордону по пропуску осіб, транспортних засобів, вантажів, а також виконання інших завдань, які покладаються на нашу службу. Оксана Медведєва, Роман Судаков, новини телеканал «Ексклюзив».